Місцевий автор, член літстудії «Бистрінь» імені Нестора Чера Борис Гошко презентував другу свою прозову книгу – роман на воєнну тему «Тил». Я цю книжку писав 14 місяців. У мене були великі перерви на це, бо тому що це справді мені було дуже важко. Мені першу книжку «Люди війни» легше було писати. Реальних подій там досить багато, але я їх так зібрав, щоб скласти в один роман. Під час презентації Борис Гошко поділився з гостями спогадами про війну та зачитав уривки з роману. Автор зазначив, що намагався описати хоча б частково те, що відбувається за кілька кілометрів від фронту. Один герой не пережив всі ті події, які я просто так, щоб було легше і читачеві, і мені щоб легше писати. 24-річний Денис, який пішов під час п'ятої хвилі мобілізації. Перед цим він 2 роки працював в Німеччині, був гастарбайтером без жодних документів. І він пішов добровольцем на п'яту хвилю, і в військкоматі дуже здивувалися, оскільки добровольці вже були давно вже закінчились, і його з задоволенням взяли, але так попалося, що він попав у тил за 40 кілометрів від передової. І тил – це є певні спокуси, там можна собі багато що дозволити. І він цим користувався, його думки були правильні, але все одно він піддавався ці спокусі. І що з цього вийшло, я не знаю, що треба читати. Він 2 рази попадає на передову, робить свої висновки, до речі. Борис Гошко не просто автор воєнного роману, він реальний учасник і свідок війни на сході України. Служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді, брав участь у боях за Дебальцево. Перша книга «Люди війни» теж написана на основі реальних подій і відкрила Борисові дорогу в літературу. Ну, вже здивувала перша книжка, тому що до того досвіду відповідного не було. Але який може бути кращий досвід, якщо дійсно він пройшов через війну, хто може краще про війну написати, як той, хто через неї пройшов. Друга книжка «Тил» називається, ну, не випадково, там багато про такі моменти, хто не нюхав пороху, хто був у тилу, хоча я її ще не встиг почитати, вона от тільки що привезена, але окремі там уривки з Фейсбуку встиг почитати. І просто от уже навіть по тих уривках можна говорити, що от ця книга не просто там якісь факти чи названі, чи щось додумано, що ця книга прожита. Він побачив 2 сторони медалі і на передовій, і побачив в тилу, і різні от ситуації, як людина себе виявляла, чи на передовій, чи в тому ж таки тилу. І це все, оцей весь досвід на нього вплинув так само і на літератора. Можливо, він би і без цього й не писав. І от саме цим він в першу чергу виділяється, що він через це пройшов, він це все вилив на папері. Але крім того, іншого всього, то його війна не зламала, його зробила сильнішим. Учасники презентації відзначили важливість воєнних творів для сучасного українського читача і літератури загалом. Сьогодні слово «саме більша зброя» проти російської агресії. Людина, яка у 2015-16 році пішла служити, і все зробила для того, вже з середини, переймаючись тими військовими буднями, де на 80% є реальні речі, відтворені у книжці. Це сьогодні презентація другої книжки. Перша книжка була презентована рік тому, це «Люди війни». Це дійсно цікава історія, де в першу чергу описані всі труднощі, всі будні з середини військових дій саме на сході України. І автор, розуміючи, що імена не всім відомі, також відобразив практично майже на 100% ті події, які відбувалися під Дебальцевим під час служіння 128-й гірської піхотній бригаді, яку мав можливість він служити. Служити Україні, служити нашому суспільству, захищаючи нашу незалежність і нашу територіальну цілісність. Тому я вважаю, ці книги, презентація цих книг – це в першу чергу наша ідеологія. На теренах міста і району є дуже багато у нас видатних таких лиць, як і Борис Гошко, як і Євген Луців, ще багато є всіх. І приємно, що хлопці молоді, от після війни не розгубилися, сідають, мають той час, розумієте, саме більше це час і натхнення. От сідають і пишуть вже вдруге книжку. Перша чудесна книжка, хоча Борис завжди казав, що вона така, але я її сам перечитав, досить гарна книжка. От, і в дійсності радий, що маю такого побратима, маю такого друга, що вже вдруге.
От, і думаю, що в ньому натхнення стане і часу писати не одну книжку. І думаю, що війна скінчиться, війна з порадою книжками якимось, бо чоловік, людина ще не одружена, буде в нього, може, і романи, і ще щось. Так що все в його руках. Дуже, дуже радію, що дійсно такі люди в нас є, бо не той зараз такий час, що хтось хоче це і ще описувати. Наразі автор робить невелику паузу, а згодом знову візьметься до роботи. Каже, має задум щодо третьої книги. До речі, вона теж буде про війну.